В ефірі новини 700 секунд сьогодні у випуску. В Ізмаїльському державному гуманітарному університеті відбувся 5-й міжнародний культурно-мистецький фестиваль «Козацькій славі. Жити у віках». Придунайська філія МАУП та Придунайський фаховий коледж оголошують про додатковий набір на навчання. Триває наздоганяюча кампанія з вакцинації проти ряду хвороб. З вами у студії Марія Зенченко. Вітаю. За інформацією Генерального штабу України, загальні бойові втрати противника станом на 19 вересня орієнтовно такі: 638 1140 осіб особового складу, 8705 танків, 17 093 одиниці бойових броньованих машин, 18 177 артилерійських систем, 1189 реактивних систем залпового вогню, 947 засобів протиповітряної оборони, 369 літаків, 328 гелікоптерів, 15 417 безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня, 2592 крилаті ракети, 28 кораблів, 1 підводний човен, 24 839 одиниць автомобільної техніки та автоцистерн, 3109 одиниць спеціальної техніки. 18 вересня в Ізмаїльському державному гуманітарному університеті відбувся 5-й міжнародний культурно-мистецький фестиваль «Козацькій славі. Жити у віках». Подробиці дивіться далі. 18 вересня в стінах Ізмаїльського державного гуманітарного університету відбувся 5-й міжнародний культурно-мистецький фестиваль «Козацькій славі. Жити у віках» з метою розвитку культурно-історичних цінностей та вшанування традицій українського народу. Ініціатором заходу став Ярослав Кічук, ректор Ізмаїльського державного гуманітарного університету. Важливу стратегічну роль української Бессарабії для розбудови, відновлення України, а наш університет, Ізмаїльський державний гуманітарний університет, як єдиний державний заклад вищої освіти в українській Бессарабії, залучає всі ресурси для проведення проукраїнської політики в нашому регіоні, для того, щоб наша молодь успішно розвивалася. І ми сподіваємося, що будемо і надалі плідно співпрацювати. Слава Україні! Організаторами фестивалю виступила кафедра музичного та образотворчого мистецтв під керівництвом завідувачки кафедри, кандидатки педагогічних наук, доценту Жани Сіроткіної. До культурно-мистецького фестивалю були запрошені студенти, викладачі та почесні гості з Києва. Серед них також був гетьман МГО «Чорноморське козацьке військо», генерал козацтва Анатолій Петько. Державний гімн України виконав лауреат обласних конкурсів, учасник фінального туру конкурсу «Голос країни», випускник та гордість Ізмаїльського державного гуманітарного університету Сергій Нейчев. Відкрив урочистий захід ансамбль народної та авторської пісні «Перлини Петропавлівки» керівник, народний артист України Віктор Тетеря. Співаємо українські народні пісні, авторські пісні всіх регіонів України. Від обласного центру національних культур виступив Володимир Соннік з піснею «Червона рута». Зворушливу пісню про загиблих воїнів та героїв України, які віддали своє життя за свободу українського народу, заспівали студентки першого та третього курсів Аліна та Таїсія Марченко. Далі музичними дарунками гостей заходу привітав народний ансамбль «Журавка» керівник Івана Коновалова. Нашому ансамблю 15 років. Нам за честь нести українську пісню в народ –
молоді показувати наше українське мистецтво і стверджувати те, що українська нація, український народ непереможний. Наприкінці урочистого заходу всіх учасників культурно-мистецького фестивалю відзначили почесними грамотами та пам'ятними сувенірами. Також у рамках зазначеного заходу відбулася посвята в Кошові отамани ректора Ізмаїльського державного гуманітарного університету Ярослава Кичука та його заступника Івана Татаринова проголосили осавулом. Завдяки багатій програмі заходу учасники та гості фестивалю поринули в атмосферу козацької доблесті та героїзму, підкресливши значущість збереження цих цінностей для майбутніх поколінь. Користуючись нагодою, я ще раз хочу висловити щиросердну вдячність нашим гостям за те, що вони спромоглися через естетичний канал, через таку фестивальну форму роботи, дійсно доєднатися до тих практичних, практикоорієнтовних інструментів, які б дозволили розв'язати проблематику національного виховання. Фестиваль «Козацькій славі жити у віках» у стінах ІДГУ став символом єдності та гордості за українську історію, підкресливши важливість збереження національних традицій і козацького духу для майбутніх поколінь. Влада Новак, Наталя Маленко для програми новин. Рятувальники міста Ізмаїл спільно з інспектором сектору служби освітньої безпеки провели безпековий захід для учнів та педагогів Ізмаїльського ліцею номер 1. Під час заходу відбулася тренувальна евакуація на випадок пожежі та сигналу «Повітряна тривога». Після успішної евакуації учасникам нагадали основні правила пожежної безпеки та дії при виявленні вибухонебезпечних чи підозрілих предметів. Такі тренування допомагають учням і вчителям бути підготовленими до надзвичайних ситуацій, що сприяє збереженню життя та здоров'я. Придунайська філія МАУП та Придунайський фаховий коледж оголошують про додатковий набір на навчання. Це дає шанс абітурієнтам, які пропустили основну вступну кампанію, вступити на бажані спеціальності та розпочати опановувати професію. Коли стартує додатковий набір та які умови вступу – дивіться далі. Придунайська філія Міжрегіональної академії управління персоналом оголошує про додатковий набір на денну та заочну форми навчання. Це дає шанс абітурієнтам, які пропустили основну вступну кампанію, вступити на бажані спеціальності та розпочати опановувати професію. Прийом заяв для бакалаврських та магістерських програм триватиме з 1 по 16 жовтня, а для фахового молодшого бакалавра – з 14 по 26 жовтня. У Придунайській філії МАУП завершена приймальна кампанія. Разом з тим, хочу повідомити вам про те, що оголошено додатковий набір на ті спеціальності, де залишились ще ліцензовані місця. Тож, запрошуємо вас для отримання вищої освіти за освітньо-кваліфікаційним рівнем бакалавр та магістр на денну форму навчання та на заочну форму навчання. В МАУП абітурієнти можуть вступити на денну або заочну форму навчання за кількома напрямками. Спеціальності для бакалаврів на основі повної загальної середньої освіти включають право, менеджмент, психологію, економіку та облік і оподаткування. Для тих, хто вже має диплом бакалавра, спеціаліста або магістра, також відкрито додатковий набір до магістратури. Навчання проходить тільки на заочній формі, що дозволяє студентам поєднувати навчання з роботою. Тривалість навчання залежить від обраної спеціальності та попередньої освіти. Наприклад, для бакалаврів права магістратура триватиме 1 рік і 6 місяців. Так само для бакалаврів менеджменту, психології, економіки або обліку і оподаткування. Також у магістратурі доступні спеціальності правоохоронна діяльність та публічне управління і адміністрування. У разі відсутності профільної бакалаврської освіти навчання за цими спеціальностями триватиме 2 роки. Для вступу необхідно зареєструвати свій персональний кабінет, куди слід завантажити результати національного мультипредметного тесту для тих, хто вступає на бакалаврат, або єдиного вступного іспиту та єдиного фахового вступного випробування для тих, хто вступає на магістратуру. Також необхідно подати такі документи. Щоб підготуватись до вступу до Придунайської філії Міжрегіональної академії управління персоналом, слід підготувати наступний перелік документів. Це 6 фотокарток 3х4. Це документ про освіту. Це може бути свідоцтво про завершення 11 класів, або це може бути диплом бакалавра для вступу в магістратуру. Також виписку ваших оцінок, який також вантажиться у систему, і ваш документ, який засвідчує вашу особу, а для чоловіків обов'язково
документ військового обліку. Придунайський фаховий коледж МАУП проводить додатковий набір з 14 по 26 жовтня. Вступити можна лише на денну форму навчання за спеціальностями право та менеджмент на основі повної загальної середньої освіти. На сьогодні можемо сказати про те, що в Придунайському фаховому коледжі набір на 24-25 навчальний рік вже закінчився на перший курс. Здобувачі освіти вже почали свій процес навчання. Але ж з 14 жовтня по 26 жовтня у нас продовжується набір, тобто об'явлений додатковий набір на другий курс коледжу студентів, які мають вже середню освіту. Які документи потрібні для вступу в коледж? Вам необхідно документ про середню освіту, паспорт, також ідентифікаційний код, фотографії. Для чоловіків необхідні документи, підтверджуючи їх реєстрацію в нашому військкоматі, тобто резерв плюс. Важливо зазначити, що в Придунайській філії МАУП також працює польська програма у співпраці з Варшавським університетом менеджменту. Метою спільної програми є підготовка конкурентно спроможних фахівців відповідно до потреб європейського ринку праці та адаптація українських студентів до життя і роботи в європейському демократичному суспільстві. Також звертаю вашу увагу на те, що в нас продовжує працювати українська-польська програма, яка передбачає вступ без складання ЄФВІ, ЄВІ та НМТ. І зауважую про те, що вступити на українсько-польську програму без складання тестів ЄВІ, ЄФВІ та НМТ можна тільки на заочну форму навчання. За додаткову інформацію щодо вступу, звертайтесь до приймальної комісії Придунайської філії МАУП за адресою місто Ізмаїл, вулиця Клушина, 3А. Консультації можна отримати за телефоном 067 406 20 96. Марія Зенченко, Наталя Маленко для програми новин. Триває наздоганяюча кампанія з вакцинації проти кору та ряду хвороб. У рамках кампанії лікарі та мобільні вакцинальні бригади будуть проводити щеплення дітей та дорослих, які внаслідок війни або інших обставин пропустили вакцинацію. Подробиці дивіться у сюжеті. В Україні триває загальнонаціональна наздоганяюча кампанія з вакцинації проти кору, правця, кашлюка та ряду інших захворювань. З початком навчального року можливо погіршення епідситуації, адже в закритих приміщеннях збирається велика кількість здобувачів освіти, серед яких є невакциновані діти. Про важливість щеплень розповіли в Дунайському басейновому відділі відокремленого підрозділу санітарної охорони територій та на видах транспорту державної установи Одеський обласний центр контролю та профілактики хвороб МОЗ України. Сенс цієї кампанії в тім, щоб за певний промежуток часу, за 4 місяці, охопити населення, яке не було щеплено проти цих інфекцій раніше, це і дитяче населення проти дифтерії, кашлюка і правця, та й доросле населення проти дифтерії та правця. Охопити підлягаюче населення з тим, щоб скласти колективний імунітет, достатній колективний імунітет, щоб не дати змогу розповсюдитися цим інфекціям, які вже починають реєструватися. В Одеській області захворюваність на кашлюк зросла у 20 разів, зазначили спеціалісти. Також реєструються випадки правця. Що стосується дифтерії, на Одещині її поки не фіксують, проте реєструють в Україні. Не тільки діти повинні бути щеплені проти дифтерії, кашлюка і правця. Діти щеплюються в 2, в 4, в 6 місяців, потім в 18 місяців, потім в 6 років, в 16 років і надалі доросла, в дорослому віці вже доросла людина щеплюється проти дифтерії та правця кожні 10 років. Міністерство охорони здоров'я закликає батьків обов'язково вакцинувати дітей відповідно до термінів календаря і якомога швидше надолужити щеплення, якщо пропустили планову вакцинацію. На сьогоднішній день вакцина є в достатній кількості. Вакцина якісна,
виробництва Болгарія. Вакцина якісна, зберігається в належних умовах. Сімейні лікарі з задоволенням відвідують організоване такі крупні підприємства, де є кількість працюючих багато для того, щоб щепити працюючих на місці, на підприємстві. У разі, якщо немає можливості звернутися до медичного закладу та зробити щеплення, до пацієнта виїжджатиме мобільна група. Зробити вакцинацію можуть вдома або на підприємстві. Приїжджає медична така мобільна бригада на підприємство. Якщо там є кому, хто підлягає на щеплення, і проводить ці щеплення для дорослих на місці, за місцем роботи. Це дуже, дуже удобно і медпрацівникам, і нашим працюючим людям. Вакцинація – єдиний спосіб захиститись від хвороб, наголошують епідеміологи. Дотримуйтесь національного календаря та будьте здорові. Наталя Гаврилова, Дмитро Єфимов для програми новин. Поліція Ізмаїла повідомила про підозру 23-річному місцевому жителю у нанесенні тяжких тілесних ушкоджень. Підозрюваний втрутився у сварку між своєю знайомою та її колишнім зятем і завдав останньому ножового поранення в живіт. Інцидент стався під час обговорення питання щодо місця проживання дитини. Потерпілий 24-річний чоловік самостійно звернувся до лікарні, де лікарі діагностували проникаюче поранення черевної стінки. Зловмисник втік з місця події, однак поліцейські оперативно встановили його місце знаходження та знайшли ніж, який скерували на експертизу. Згідно з частиною 1 статті 121 Кримінального кодексу України, за скоєний злочин чоловіку загрожує до 8 років позбавлення волі. Суд незабаром вирішить питання щодо обрання запобіжного заходу. Слідство триває. На Одещині поліцейські затримали двох молодиків, які підпалили поліцейський автомобіль. Виконавцями злочину стали 19 та 17-річні жителі області. Їх дії кваліфікуються як умисне пошкодження чужого майна шляхом підпалу за попередньою змовою групи осіб. Правопорушників затримали та повідомили про підозру. За цей злочин їм загрожує до 10 років ув'язнення. На Одещині поліцейські затримали двох молодиків, які підпалили поліцейський автомобіль. Подія сталася цієї ночі в місті Роздільна, що на Одещині. Зловмисники облили легкозамистою рідиною і підпалили службову автівку правоохоронців, припарковану на стоянці біля адмінбудівлі. Пожежу одразу виявили і загасили працівники поліції, люди не постраждали. У ході проведення оперативно-розшукових заходів вже за годину поліцейські встановили паліїв, якими виявилися двоє односельців з Роздільнянської громади. З'ясовано, що через один із месенджерів з 19-річним хлопцем зв'язався невідомий куратор і запропонував йому за винагороду спалити спецтранспорт поліції. Такі відео потім у російських медіа видаються як дії нібито підпілля та покликані дискредитувати Сили безпеки і оборони України, до яких входить і Національна поліція. Юнак ніде не навчається і не працює, тож на пропозицію одразу погодився і підшукав собі серед знайомих 17-річного спільника. Вони придбали паливно-мастильні матеріали, розвідали обстановку біля парковки та автомобіля, а вночі скоїли підпал, який зняли на відео як доказ, виконаний на замовлення роботи. Відеозвіт зловмисники відправили так званому куратору, від якого очікували кошти. Втім, винагороди вони так і не отримали. Натомість їх затримали поліцейські. З місця події та у молодиків поліцейські вилучили пляшки з легкозамистою рідиною, телефони та інші речі, що мають доказове значення у справі. Правопорушників затримали в процесуальному порядку. Їм повідомили про підозру за частиною 2 статті 194 Кримінального кодексу України. За підпал автомобіля хлопцям тепер загрожує до 10 років ув'язнення. Що стосується курсу валют та погоди, дивіться далі. Сьогодні на Міжбанку такий середній курс валют. Долар США – купівля 41 гривня 35 копійок, продаж 41 гривня 80 копійок. Євро – купівля 45 гривень 97 копійок, продаж 46 гривень 60 копійок. Дунайська гідрометобсерваторія повідомляє, у п'ятницю 20 вересня визмилюючися мінлива хмарність, без опадів. Температура повітря вночі 12-14 градусів, в день 20-22 градуси. В Одесі ясно, без опадів. Вітер північно-східний 5-6 метрів на секунду. Температура повітря вночі 15-17 градусів, в день 21-23 градуси з позначкою плюс.
Усі випуски програми «700 секунд» ви можете переглянути на нашому сайті izmiltv.com, на нашому YouTube-каналі «izmiltv онлайн» та у Фейсбуці. А це були усі новини на сьогодні. До зустрічі у наступних випусках.